Добрий вечір, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір. Тема наступних 30 хвилин – дитяче харчування, як в садочках, так і в загальноосвітніх школах області та Івано-Франківська. Привід є сьогодні наступний. Працівники Держспоживслужби та представники громадської організації «Мами Прикарпаття» проінспектували їдальню у двох школах міста Івано-Франківська, де мова про 12-ту та 13-ту. І там дещо цікаве виявили. Детальніше про це поговоримо з нашими гостями. Це Мар'яна Вершиніна, голова громадської організації «Мами Прикарпаття» і депутат Івано-Франківської обласної ради Марія Рудик. Тож добрий вечір, вітаю вас у нашій студії. І глядачів також закликаємо долучатися до нашої розмови за номером 55-60-19. Тож, розпочнемо з Івано-Франківська, так, 12-та і 13-та школа. Чому вибрали саме ці школи для так званої інспекції і хто, власне, інспектував? Вітаю, дякую за запрошення. Дуже приємно, насправді, бути сьогодні у вас в студії. І щодо теми сьогоднішньої, 27 березня 2018 року на прохання батьків, на звернення наших активістів і інших батьків, діти, яких відвідують школи нашого міста, ми вирішили проінспектувати дві школи, на які було найбільше скарг і звернень в громадську організацію «Мами Прикарпаття», власне, 13-ту і 12-ту. Щодо 13-ї школи, хочу нагадати, що минулого року, коли Департамент освіти та науки здійснював свої моніторинги і перевірки, там теж була найбільша кількість зауважень, власне, до організації процесу якості харчування діток. Тому 27 березня ми з представниками Держпродспоживслужби виїхали в цю школу для того, щоб подивитись, як і чим харчуються там дітки. Тобто не попереджали нікого? Абсолютно нікого. І що хочу зауважити, що на сьогоднішній день будь-хто з батьків може також звернутися у Держпродспоживслужбу з письмовою скаргою, листом, з проханням перевірити ту чи іншу школу, шкільну їдальню. І за допомогою спеціалістів можна подивитись, що, власне, потрапляє на тарілки наших дітей. І саме сьогодні ми оголосили результати, ті, які ми отримали. Ще розкажіть, як відбувалася ця інспекція, що саме оглядали? Ну, взагалі, громадська організація «Мами Прикарпаття» не вперше здійснювала таку перевірку, такий моніторинг. Ми вже четвертий чи п'ятий рік поспіль, один раз в рік робимо такі візити в школи нашого міста. Ми запрошуємо журналістів, звісно, ми ж запрошуємо батьків і, звісно, беремо з собою фахівців. А попередні роки це були і представники санстанції, ще одного року це і були фахівці з Івано-Франківської стандартметрології. Тобто вони роблять дослідження, фізико-хімічні і мікробіологічні показники. А ми вже, як батьки, громадськість, журналісти, всі, хто присутні, ми здійснюємо, так би мовити, таку суб'єктивну оцінку стану справ шкільної їдальні. Ми купляємо сніданок, чи якщо це, ну, в цьому конкретному випадку це був сніданок, а іноді це буває обід, пробуємо його на смак, дивимось на стан посуду, дивимось на стан самої їдальні. Для прикладу, в 13-й школі приміщення їдальні є пристосованим. Воно знаходиться в підвальному фактично приміщенні, там дуже маленькі вікна, приміщення дуже незручне і, ну, звісно, бажає кращого. Це, ну, я б сказала, я в багатьох школах нашого міста була, в багатьох шкільних їдальнях нашого міста була, то я б сказала, що це одна з найгірших їдалень в нашому місті. І мені насправді дуже сумно і дуже прикро, що на сьогоднішній день в обласному центрі, фактично в центрі міста, бо це, ну, дуже близько до центру міста, у нас є така їдальня, в якій, ну, важко дихати, не те, щоб харчуватись дітям. Ось, власне, що ми побачили? В конкретному цьому випадку ми побачили те, що приміщення є
в дуже жахливому стані, все брудне, стіни, столи, ну, абсолютно все брудне, все дуже брудно, важко дихати. І що саме теж цікаво і важливо, кількість їжі, яка залишилась на тарілці, от ми прийшли, от якраз дітки поснідали, то близько 80% їжі, яку дітям поклали на тарілки, вона просто залишилась, її діти не з'їли. Вони... Тобто це свідчить про те, що вона не зовсім смачна, чи якісь інші причини? Ну, висновок може бути несмачна, вона може бути холодна дуже часто. І ми про це говорили, тому що ті скарги, які ми отримували від батьків, то, власне, була несмачна їжа, холодна їжа. І теж керівник закладу, який з нами зустрічався під час цієї перевірки, вона визнала, що дійсно їжа може бути не зовсім теплою, тому що в них немає відповідного обладнання. Але, ну, просто визнати це, звісно, добре, але з цими питаннями, з цими проблемами, які на сьогоднішній день існують, з ними потрібно працювати. І якщо, скажімо, ми можемо дати спуск ще тій ситуації, що немає необхідного обладнання і приміщення, то ситуацію, де непомиті столи і посуд, її, ну, якби, пробачити так просто, ну, якби, мені здається, що не можна. Тому що коли я віддаю свою дитину в навчальний заклад, я її доручаю, я її довіряю тим людям, які там працюють, які надають послугу гарячого харчування, які мають дбати про наших дітей, а не, ну, отруювати їх, ну, грубо кажучи. Мар'яна, скажіть, скільки часу тривав цей аналіз? За скільки оголосили результати з часу? Тривалість аналізу, здійснення, дослідження здійснюють приблизно протягом тижня. І ми отримали результати. Результати, ну, я б сказала, є більш-менш нормальними, тому що брали от як в 13-й, так і в 12-й школі. Тобто ви разом з фахівцями оголошували результати на прес-конференції, ну, так? Так, можна сказати і так. Ми отримали ці експертні висновки, досліджували, брали забір воду, продукти харчування, відбирали їжу і, власне, змиви такі от з робочих поверхонь, з предметів, якими користуються на кухні і так далі. От. І, власне, от виявили якраз оцю бактерію, бактерії групи кишкової палички, якої не повинно бути. І це підтверджує те, що насправді не прибирають. Бо в одному з навчальних закладів, це і на робочому столі, таку бактерію виявили, а в 12-й школі на вагах, на яких зважують продукти харчування, які потрапляють потім на дитячі столи. І якщо ми бачимо, що в 10-й та 11-й годині ми дослідження показало, що є присутні такі бактерії, зрозуміло, що ні вчора ввечері, ні вранці ніхто не мив, не чистив, не прибирав, не дезінфікував так, як би це мало робитись. Чи цікавилися ви у фахівців, які допомагали інспектувати, наскільки важкі ці бактерії і небезпечні, так? Звісно, ми цікавились, але я думаю, коментар більш фаховий могли б дати все ж таки медики і представники чи Держпродспоживслужби, чи, скажімо, санстанції. Але від себе, як від мами, ну, хочу якби сказати, що наслідки можуть бути дуже різні. Якщо є дитинка сильна і сильний організм або доросла людина, і ця інфекція, і ця кишкова паличка потрапляє в організм, звісно, що якщо слабший організм, він може мати більш гірші наслідки. Якщо організм сильніший, може бути, ну, якби, менш відчутно. Це йде мова про 13-ту школу. І 13-та, і 12-та школа фактично просто в різних місцях. Подібні аналізи? Так. Зрозуміло. Ну, на вашу думку, що варто подальше, як поступати батькам і що повинно бути далі в цій ситуації? Як змінювати ситуацію на краще? Звісно, зараз отримали відповідного листа підприємці, які надають послугу гарячого харчування як в 13-й, так і в 12-й школі. Вони повинні усунути всі ці проблеми, ну, тобто помити, почистити, продезінфікувати там, і так далі. І вони будуть далі працювати. Вже навіть проведено представниками Держпродспоживслужби ще одне повторне дослідження таке.
зовсім скоро, протягом тижня, я думаю, ми отримаємо вже наступні результати. Якщо все гаразд, значить, ну, якби вони будуть працювати. Mm-hmm. Якщо порушення не буде усунуто і далі буде бруд, то там почнуться вже штрафи і якби подальші санкції згідно з норм чинного законодавства, які на сьогоднішній день діють. Хоча, ну так до слова, вже теж чула, що раніше за таке порушення можна було закрити їдальню. Скажіть, ласка, що було саме на сніданок того ранку, коли ви приходили? Власне, що цікаво, на сніданок в 13-й школі у нас було рагу і винегрет по факту. Коли ми попросили меню на інформаційній дошці було за попередній день. Воно навіть не оновлене було. Кілька разів ми нагадували для того, щоб отримати нове меню. Це теж порушення є, це дрібне порушення, але таких порушень не повинно бути. Якщо батьки приходять на кухню, в зал шкільної їдальні, вони повинні бачити, що сьогодні будуть їсти їхні діти. Тим паче, що початкова школа харчується, дітки зараз харчуються за рахунок батьків. Я, як мама, привожу дитинку вранці в школу, я дивлюсь, так, сьогодні, значить, картопля, мій син любить картоплю, я даю йому 15 гривень на сніданок, і мій син харчується. Якщо я бачу, що сьогодні горохове пюре, і я знаю, що мій син не любить горохове пюре, значить, я йому даю там бутерброд чи щось інше, щоб він не харчувався, власне, цим сніданком. От, ми побачили, що цієї норми також не виконує підприємець, який надає послугу гарячого харчування в цьому навчальному закладі. І по факту також ми відібрали на дослідження кашу кукурудзяну і суп з локшиною. Вони вже були готові на обід, і представники Держпродспоживслужби відібрали і досліджували, власне, вже обід, а не на фізико-хімічні та мікробіологічні показники. Скажіть, будь ласка, чи спілкувалися ви з підприємцями, які надають послуги? Не саме з працівниками кухні, так, а з підприємцями. І, можливо, цікавилося, скільки часу у тій чи іншій школі вони от працюють і надають так звані послуги. Що стосується, власне, 13-ї школи, яку ми вже сьогодні згадували, там новий підприємець, тому що, як ми вже говорили, минулого року теж був підприємець, яка надавала послугу гарячого харчування, до неї було дуже багато зауважень, і цього року змінили. Прийшла нова людина, і вона нещодавно там працює, тому я все ж таки переконана, що ті порушення, які були знайдені, і ті виявлені, і ті рекомендації, які були надані, на них будуть звертати увагу ті люди, які будуть працювати там. І з допомогою також батьків і керівництва школи ситуацію будуть загалом покращувати і вирівнювати, я б сказала. Можливо, справа не тільки підприємці, якщо підприємці міняються, проблема залишається, так? Так, звісно, проблема залишається, але хочу зауважити, бо іноді дуже часто деякі люди спекулюють, що от дуже низенька ціна за харчування, її недостатньо, її замало, щоб нормально прохарчувати, обладнання дороге і так далі. Ми бачимо, в нас в місті є велика кількість шкіл. І чому, скажімо, в одній школі за 15 гривень можуть якісно надавати послугу гарячого харчування? Туди ще й ми всі іноді приходимо і харчуємося, купляємо собі там щось поїсти, якщо десь поряд знаходимось. А в іншій школі за ту саму ціну ми бачимо бруд, ми бачимо безлад, ми бачимо все поломане, ми бачимо їжу діти не їдять, відмовляються, старшокласники взагалі не хочуть заходити. Тобто платять гроші часто і не їдять, так? Так, тобто як фінансують, як там, що стосується взагалі пільгових категорій, то їх фінансує харчування цих пільгових категорій відбувається за кошти міського бюджету, початкова школа. Тобто місто виділило кошти, фінансування пішло, а діти не поїли. Їжу просто тих 80%, тобто купа тарілок з їжею, все йде в смітник. Тобто ми, батьки, платимо. Хто за це повинен слідкувати? Дирекція школи? Ну, звісно, за якість послуг гарячого харчування. І якщо вдруг стається якийсь нещасний випадок, який ми бачимо і в різних садочках, і школах нашої області, і міста, звісно, відповідальність несе начебто керівник. Але зі сторони батьків, як ми бачимо, знайти ту правду і кінцеву точку інстанції, і щоб хтось дійсно поніс відповідальність, цього я ще не бачила. Але я переконана, що
що з допомогою таких ефірів, з допомогою інформаційно-роз'яснювальної роботи, коли ми будемо більше про це говорити, будуть батьки більш освічені, що будуть знати, як діяти в тій чи іншій ситуації, коли вони зіштовхуються з такими проблемами, коли вони бачать порушення, не маючи відповідної освіти і не маючи відповідних якихось знань на то, коли вони бачать, що є повна антисанітарія, коли є бруд, коли є миші, щурі, міль і так далі. Теж хочу згадати сьогодні іще одну школу садочок номер 3, про яку ми теж колись говорили на ефірі, коли теж була там і міль знайдена в крупах, і дуже багато було порушень, і не дотримувались сусідства певних продуктів харчування, і коли дітей годували водою з мукою розведеною. Теж, якщо б батьки не забили на сполох, якщо б батьки не поцікавились, воно б було так і надалі. Тому я звертаюся перш за все до батьків, тому що це є ваші діти, і про ваших дітей подбає лише мама, тато і найближчі. Дякуємо, Мар'яна. І ще один досвід, давайте послухаємо. Один випадок, який стався на Богородчанщині буквально нещодавно, зокрема у селі Яблонька у дитячому садочку. Марія Рути, депутат Івано-Франківської обласної ради від частини Богородчанського району. Так, розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, нагадайте, чому була там проблема. Ну, слухаючи, доброго вечора всім, слухаючи пані Мар'яну, аналіз щодо проведеного моніторингу, так, деякі речі звучать дуже сумно, і це є, звичайно, порушення, яке стосується життя і здоров'я наших дітей. А це, ми розуміємо, що таке харчування, і наскільки це важливо для їхнього росту і розвитку. Але те, що я побачила рівно місяць назад в одному садочку Богородчанського району, це село Яблонька, садочок Едельвейс, коли до мене звернулися батьки дітей, які відвідують цей дитячий заклад дошкільний, і надали мені відео і фотофакти. Тут я з собою взяла заяву звернення батьків до мене, як до депутата обласної ради, з підписами на двох сторінках, тому що відбулися певні речі, коли була певна спекуляція, я про це говорю, щодо цього звернення поговорю пізніше. І вони мені тут описали про те, що в садочку вони знайшли і побачили такі моменти, які взагалі не то, що заборонені, які неможливі і які не можна допускати в таких дошкільних закладах, крім того, там є ясельна група. Вони описали чітко про те, що вони побачили борошно, це 4 мішки борошна, поїдені гризунами на другому поверсі, взагалі якомусь допоміжному недобудованому приміщенні. Вони побачили 4 мішки цукру, які були також лежали на цементі і поїдені гризунами. Вони побачили крупи, це тут є їхній перелік, рис, гречка, пшено і інші, які взагалі були без терміну вживання або протерміновані. Деякі з них датувалися ще 15-м роком споживання. Такі, наприклад, чай до 15-го року був, кисіль до 15-го року, сухарі до 15-го року, ізюм взагалі був погризаний повністю мишами. Коли батьки це все побачили, коли вони туди вже, так як зі слів батьків і з цього, що вони тут виклали у зверненні, я перечитала і переглянувши їхні відеофакти і фото, які вони мені показали, я просто була вражена, тому що їх спочатку, я так зрозуміла, не допускали до цих приміщень, де знаходилася продукція. І коли вони туди зайшли, почали знімати, фотографувати, там просто вражало. В деяких ящиках із крупами були дохлі миші. Коли батьки підняли пачки із цим з гречкою, звідти випала дохла миш. Тобто це склад, так? Так. Це не то, що це не склад, це другий поверх садочка, який недобудований і який служив таким складським приміщенням, наскільки я зрозуміла, побачивши це все. І після цього, коли вони мені адресували це звернення, мною, як депутатом обласної ради, було направлено депутатське звернення на Романа Йосиповича Гурського, це начальника обласного керівника обласного управління Держпродспоживслужби, про те, що вони делегували двох їхніх, чи двох, чи трьох працівників, щоб вони оглянули цей садочок, щоб вони дійсно зробили свої висновки, дали якийсь аналіз заключений тому, що там відбувається і взагалі про ті всі порушення. Тому що як депутат обласної ради не є фахівцем, я не можу це інспектувати і не можу давати відповідні заключення, можу тільки оглянути і звернутися в відповідні інстанції. Також моє було направлено звернення наступного дня, 15 березня до мене звернулися
вранці батьки. 16 березня, приблизно десь години 9, мною було направлено звернення на голову районної ради Михайла Михайловича Головчика, на голову районної державної адміністрації Франка Франковича Єжика, про те, що вони делегували також, що вони своїх заступників чи працівників адміністрації і створили комісію, щоб виїхати туди на місце звернення батьків до садочка Едельвейс, щоб дійсно побачити це вже на власні очі і щоб зробити аналіз цьому. Ця комісія була сформована, мене за згодою включили як депутата обласної ради в дану комісію. Виїхали два спеціалісти управління Держпродспоживслужби. Ми приїхали туди, це був приблизно 11 година. І в коридорі ми зустріли начальника відділу освіти Івана Михайловича Дорогомарецького і двох представників відділу освіти бухгалтерії, які говорили з батьками і... Я не розумію, про що там вже вони говорили, і пояснювали їм виновність, невиновність працівників, які до того допустили. Коли комісія прийшла в заклад, нам показали вже працівники, це завсклад, медсестра, тому що завідуючи на даний час не було на робочому місці, вона знаходилася в відпустці і була за кордоном. Як я зрозуміла зі дзвінків, батьки сказали, що вони зверталися, дзвінки були заблоковані оператором, відповідно людина знаходиться за кордоном. І що є такі моменти, і нам приставили оці складські приміщення, те, що ми там побачили, це взагалі опису не підлягає. Я як мама реально плакала. У мене є двоє дітей, у мене є онук, якому 2,5 роки, і от мені було страшно від того, що я там побачила. Ми побачили на другому поверсі, ще раз повторюся, 4 мішки борошна, повністю погризані гризунами і перев'язані якимись шнурками. Тобто цим борошном, ймовірно, могли користуватися і надалі, так? Звичайно, бо іншого не було. 4 мішки... Це борошно було датовано 15-м роком, і як нам сказали, що його купили в 15-му році, його передали, коли дошкільні заклади передали із управління сільських рад в управління відділу освіти. Хоча нам на це борошно ніхто не представив жодної накладної, жодного акта, жодного сертифікату якості, ми жодного документа не побачили там. Ми побачили там 4 мішки цукру на цементні, які лежали, ми побачили там ящики із продукт, це були з крупами, це була гречка, це був рис, це був горох, це було пшоно, це був пів'ящика чаю, це був ізюм, це був кисіль. І коли передивилися термін споживання, там 15-й рік, 16-й рік, там навіть 17-го року не було терміну споживання цієї продукції. Відповідно, потім ми опустилися в підвал. Це так якби цокольний поверх. І там ми побачили також в ящиках напівзів'ялу картоплю, яку батьки сказали, що вони приносили з дому, про тому, що це взагалі заборонено і недозволено законодавством і нормами харчування в дошкільних закладах. Також ми там побачили буряк, який був наполовину зігнилий. Ми там побачили ящики із капустою із цибулею, на яку також ніхто нам не представив жодного документа і жодного сертифіката якості. Коли ми спеціалісти оглядали вже детальніше кухню, коли оглядали вже детальніше кладову, в якій знаходилася інша продукція, ми туди як члени комісії не заходили, ми стояли, чекали вже в коридорі, коли спустилися з другого поверху і побачили те, що було там. Тут от я просто зі мною сиділа разом голова сільської ради, заступник голови РДА, пан Василь Поштарюк, який був головою комісії, тому що комісія на даний час діюча, ми побачили там, що вони почали озвучувати такі речі, як те, що вони знайшли спеціалісти Держпродспоживслужби, там два ящики курячих гомілок, які не мали терміну споживання взагалі. Вони почали казати, що там є риба, ящик замороженої риби, який взагалі лежав під столом, і ящик фаршу індичого замороженого в брекетах, який був протермінований, вже місяць терміну протермінованого. Це зі слів фахівців, які це конспектували в акті. Це те, що ми почули. Крім того, там було ними...
побачено і заакцентовано, і в акті прописано чітко, що горошок консервований, який не дозволяється в закладах, дошкільних закладах харчування, там було повидло відкрито без невідомої заклад, терміну споживання, а також дріжджі невідомого походження вже відповідно зіпсути, і інша продукція, яка є чітко перелічена в акті за результатами комісійного обстеження Яблінського ДНЗ «Едельвейс». Також у склад комісії було включено начальника відділу освіти і одного з працівників, який у відділі освіти відповідає за харчування. Це була п'ятниця. На понеділок відповідний акт спеціалісти Держпродспоживслужби вже представили нам всім членам комісії на підсумковій нараді для огляду. Ми перечитали, ознайомилися і відповідно підписували. І цей акт був підписаний всіма членами комісії. Голова комісії Поштарюк Василь Григорович, Другомарецький Іван Михайлович, начальник відділу освіти, спеціаліст Близнюк Ольга Іванівна, спеціаліст Держпродспоживслужби, я як депутат обласної ради, включена в комісію за згодою, і Семків Ігор Романович, заступник голови районної ради. Тут є 17 фактів, де чітко прописано, що саме було порушено. Порушено, я вже не говорю про те, що зняти з обсягу... Пані Марія, давайте про це трошки згодом. Зараз глядач дозвонився, вислухаємо дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Вас турбує одна із кухарів технічного відділу освіти. Тут дуже багато є розмови про тести, про харчування, про те, що ми чисти, про все. Скажіть, будь ласка, якщо ми працюємо не з власником, хто орендує школу, а через відділ освіти, по тендеру нам возять харчування, хто повинен забезпечити нас миючими і дезінфікуючими середниками, аби можна потім спитати за чистоту? Дякуємо. Хто повинен забезпечувати миючими, дезінфікуючими засобами, якщо вони працюють через відділ освіти, так? Так, вони самі, наскільки я розумію, так, я, якби, я знаю, наскільки мені відомо, в Франківську відбувається, що кожен підприємець, він самостійно закуповує для себе все необхідне. І інвентар, і там продукти харчування, відповідно, миючі, дезінфікуючі. Якщо ви хочете надавати послугу гарячого харчування, хочете, ну, вести бізнес, ну, будемо говорити так, як є, бути підприємцем, то ви повинні для себе придбати все, що вам необхідно. От і все. Продовжуй. От саме про ці дезінфікуючі препарати, про що згадувалося, якраз йшла мова і в тому, у вивченні роботи садочка «Едельвейс» за зверненням батьків, там також не виявилося розчину до середника для обробки рук працівників кухні, а також робочих поверхонь, стележів і підлоги. І це все було прописано як припис відділу освіти. Тоді я, так як депутат обласної ради, розумію, що якщо ці питання усунути, подали до відділу освіти, значить, це передбачено вже в відділом освіти, мало би бути. У дошкільних закладах, А те, що стосується загальноосвітніх закладів, там трошки інший контекст роботи, тому що там приватні підприємці, а в дошкільних закладах харчує держава. Там не під приватний підприємець може тільки постачати продукцію, з яким підписаний договір, який виграв тендер в відділі освіти, і який відповідно на основі накладних і сертифіката якості зобов'язаний забезпечувати дошкільний заклад продукцією для того, щоб дітей можна харчувати. І все повністю закуповується відділом освіти. Що стосується загальноосвітніх закладів, там трошки по-іншому, тому що там харчування проводять якраз приватні підприємці. Так, і якщо в дитячому садочку, то якраз на миючі і дезінфікуючі засоби теж проводиться окремий, оголошується окремий тендер, окремо на миючі засоби, окремо на дезінфікуючі, і централізовано закуповуються і постачаються ці засоби в дошкільні навчальні заклади. А якщо це приватний підприємець, то ви самостійно повинні, якби, вирішити це питання. Давайте повернемося до ситуації в садочку в Яблунці. Угу. Так, які порушення було основні виявлено і що було далі? Які порушення? Тут є 17 пунктів, які були виявлені. Це, по-перше, зняти з обігу та заборгонити використання. Я вже так дозволю собі почитати. Зняти з обігу, це я читаю зараз акт, який підписаний повністю всіма членами комісії. Зняти з обсягу та заборонити використання для приготування в їжу фарш морожений в кількості 10 кг, риба морожена в кількості 2 блоки 10 кг, морожені курячі стегенці без супровідних документів, дріжджі фасовані протерміновані в кількості 5 штук, томатний соус відкритий без стіка,
з датою відкриття манну, кукурудзяну, пшеничну крупи, макарони, рис, гречка, пшено, на яких відсутнє маркування дати фасування. Коли я це перечитала, і ми все це чуємо, то стоїть запитання, а чим тоді харчували дітей? Коли, крім цієї протермінованої продукції, ми не побачили жодної продукції, яка відповідала терміну використання і яка була придатна. Крім цього, ми не побачили жодного сертифіката, не було надано жодної накладної на цю продукцію. І не було журналу в працівників, які згідно нормативних документів мали би відповідати за харчування. Не було журналу ні брики ржу, ні журналу якості сирої продукції, ні, не було навіть пробної їжі на той день. Я вже не говорю про те, що меню взагалі як такого я не побачила взагалі. Мені сказали на кухні, що меню медсестри. Медсестра сказала, що меню на кухні. В результаті сказали, що меню спеціалістів. Я спитала, чому не можна роздрукувати там у 2-3 екземплярах меню. Мені так і не відповіли. І от я, як член комісії, не побачила цього меню. Спеціалісти сказали, що меню взагалі не було затверджене. Меню, яке робиться щоквартально, наприклад, на осінньо-зимовий період чи на зимово-весняний, не було затверджено жодною службою, яка би мала це робити. А те, яке було на той день, було написано від руки. І яке взагалі невідомо, на основі чого було написано. Що змінилося з тих пір на сьогодні? Ну, на основі цього всього, що ми тут побачили, на основі цього акту довгої розмови з батьками, тому що ми з ними спілкувалися, члени комісії, в присутності начальника відділу освіти і працівників відділу освіти, приблизно десь годин, певно, 4, прийняли рішення про те, що люди не відповідають займаній посаді. І про те, що вони відповідно йдуть під звільнення через те, що вони допустили до такого стану садочок і що відповідно несе за собою вже відповідальність трохи іншу, бо це дає загрозу за життю і здоров'ю дітей. Тобто це йде мова про кого? Це йде мова згідно будь-яких нормативних документів, згідно інструкції про харчування, відповідно положення про дошкільний заклад, відповідно закону про дошкільну освіту. Чітко прописано, що за все в закладі відповідає першочергово директор закладу, завідуюча садка. Так? Далі вона відповідно ставить уже постові обов'язки на інших працівників. У даній ситуації за харчування відповідає медичний працівник, і відповідає уже за склад чи за ГОСП, який отримує цю продукцію. Ну і відповідно підприємець, який постачає ту продукцію, але підприємець відповідає до того часу, поки він її передав у заклад. На основі сертифікату якості, якого ми не побачили. До речі, в закладі є медичний представник і керівник дошкільного навчального закладу. Якщо їм, для прикладу, привозять продукцію і вони бачать, що продукція не має відповідних сертифікатів якості, чи є пошкоджена упаковка, вони мають повне право відмовитись і не прийняти. І вони повинні так робити, вони повинні, якщо продукція не зобов'язані, якщо продукція підозріла, скажімо так, якась, вони її не повинні не приймати. Вони від неї відмовляються і беруть або в іншого підприємця, або іншу партію просять, щоб їм завезли. Яка на сьогоднішній день ситуація, мені цікаво. Цей садочок працює, не працює? Керівник де закладу? Я зараз продовжу. Керівник даного закладу, ще раз повторюся, була відсутня, вона була в відпустці, хоча згідно кодексу про працю чітко прописано, що керівники всіх закладів педагогічних можуть йти в відпустку тільки в калікулярний період. Хіба вони йдуть на санаторне лікування? Або беруть додаткову відпустку, яка передбачена колективним договором. Тобто зараз відпустка, так? Вона була до 16 березня. Вона в відпустці знаходилася, ця завідуюча, до 4 квітня. По тих документах, які нам представили. Ну, це наказ про відпустку, так? Начальника відділу освіти. Відповідно, виконання обов'язків покладалися на вихователя того ж закладу, яка на той період заміщувала цю людину, завідуючого, і виконувала відповідні обов'язки. Людині, як нам так і не пояснили, ні мені, як депутату, не дали жодної відповіді про те, чому людина в відпустці знаходиться не у літній калікулярний період, але під час виховного процесу, ні чому, як людина передала взагалі кухню і харчоблок в таких умовах іншому фахівцю, яка виконує обов'язки. І... Тобто зараз садочок працює, так? Секунду, так. Зараз на даний час працює. Ми цієї відповіді не отримали. Комісію було погоджено тоді на тиждень садочок зупинити роботу садочка для того, щоб найперше витравити гризунів.
Тому що там по тому, що ми побачили, і по тих перегризаних крупах, і по тих дохлих мишах, і по тих мишоловках, ми побачили, що там мишей дуже великій кількості, раз вони так змогли пошкодити продукцію, яка була протермінована, крім того. Відповідно, було погоджено повністю забрати цю продукцію всю, яка протермінована, яка є зіпсута, гризунами, і також утилізувати її. Закупити нову продукцію, прийняти на роботу нових людей, які ознайомлять із посадовими обов'язками, і вони вже будуть виконувати їх відповідно по совісті і так, як відповідає до нормативних документів відповідно. І цей тиждень діти не відвідували садочок. Через тиждень працівниками Держпродспоживслужби було зроблено повторно перевірку цього самого закладу. Певні недоліки були усунені, що стосується харчування і утилізації продукції, крім моментів, які стосувалися суто працівників. Деякі з них були звільнені на підставі тих всіх порушень і фактів. Крім директора, так? А деякі з них замість цього, я не знаю, чому таку тактику зайняло і позицію управління освіти на чолі із керівником, замість того, щоб вирішити цю проблему, усунути і на цьому не акцентовувати увагу, а навпаки вивчити роботу інших закладів, і дошкільних, і загальноосвітніх, що саме там відбувається в садочку, на основі цих всіх фактів, які були побачені, знайдені у Яблінському садочку «Едельвейс», була прийнята позиція про те, щоб відстоювати тих працівників. Була скликана позачергова термінова нарада директорів, на якій певні директори Богородчанського району, порушуючи закон про статус депутата, своїми словами і діями, перешкоджаючи роботі депутата привселюдно, публічно, присутності начальника відділу освіти і всіх інших директорів шкіл, почали обзивати депутатів обласної ради. Зокрема, це стосувалося мене, тому що членом комісії була я, єдиний депутат, це є мій виборчий округ, сміттям, шизофреніками, я не знаю, сміттям, шизофреніками, піарщиками, людьми, які треба не пускати в заклади освіти. Це було сказано одним з директорів, зокрема, Яблінської школи цього самого села, де були факти порушення в садочку знайдені, такі кричущі факти, де батьки, це питання, батьки, які від діти, яких відвідують школу, відвідують і садочок, і там, і там. Чомусь була прийнята така позиція, найкращий захист – це є напад, обговорити і зробити крайніми батьків, і мене, відповідно, вже як депутата, чому я відреагувала на це звернення, я до цього часу не можу зрозуміти логіки цих слів і не можу зрозуміти поведінки начальника відділу освіти і окремих директорів. Скільки діток відвідує цей садочок? 50. 50? Так. Давайте вислухаємо на закінчення нашого ефіру телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Доброго здоров'я. Ви підняли дуже важливе питання і актуальне питання, але мені не зрозуміло. Скажіть, будь ласка, у вашому сьогоднішньому виступу, прямому ефірі, чомусь відсутні кваліфікаційні робітники? Я маю на увазі Держпродспоживслужбу чи тих навчальних закладів, де ви були. Чому таке однобічне ваше ефір? Так, запрошували. І друге питання. Хто за фахом пані Мар'яна Вершиніна? Що? Хто за фахом? Хто за фахом? По спеціальності. Дякуємо. Так, відповім. Дякую за запитання. Київський університет внутрішніх справ, я є юрист-правознавець. Вища освіта. Спасибі. Додам, що ми запрошували різні сторони для того, щоб взяти участь в сьогоднішньому ефірі, не тільки тих гостей, тобто вас, які погодилися прийти, але, на жаль, з певних причин інші ймовірні гості відмовилися для того, щоб взяти участь. Тому спілкуємося суто з вами і, власне, будемо завершувати наш ефір. Ще маємо хвилину до закінчення. Будь ласка, по 20 секунд, який вихід, які ви для себе висновки зробили, щоб покращити ситуацію в майбутньому? Тому що такі випадки можливі і в подальшому майбутньому, не тільки в Франківську, але й в селах, садочках, школах. Насамперед, дуже сумно акцентувати такі моменти. І те, що, як казала пані Мар'яна, що ми віддаємо своїх дітей, доручаємо їх і не знаємо, чим їх там харчують. І потім особисто з цього садочка батьки говорили, що вони неодноразово зверталися в різні заклади охорони здоров'я із проблемами шлунку, із проблемами алергії і так далі. На що вони мають підтверджуючі документи. Змінити можна цю ситуацію тільки тим, якщо у нас люди, які до цього допускають, будуть нести відповідну відповідальність.
відповідальність. Якщо не буде оцього замилювання очей і перекладання відповідальності на чиїсь плечі, і якщо не будуть звинувачуватися батьки, а дійсно буде вирішуватися та проблема, яка склалася. І я хочу подякувати своїм колегам, депутату Михайлу Королику та Славу Накоровичу, які, побачивши це вже з екранів телебачення, підтримали мене як депутата обласної ради стосовно цієї проблеми. І ми будемо до кінця відстоювати це питання, що таких фактів не має відбуватися в жодному освітньому закладі. А якщо такі факти, не дай Бог, є, і вони є акцентовані, і є підтверджені, то люди, які до цього допустили, мають нести відповідну відповідальність. Мають бути звільнені з роботи. Прошу, а не йти у відпустку. І хочу додати, що начальника відділу освіти, який першочергово відповідає за всі ці порушення, тому що згідно нормативних документів, першу відповідальність і контроль за харчуванням несе саме начальник місцевого відділу освіти. Його відправили управління районної державної адміністрації, відправило від сьогодні відпустку, і наскільки мені відомо, він зараз перебуває за кордоном. Ну, це ось такі висновки зробило управління освіти, і це такі висновки з інших посадовців, і з отих фактів, які стосуються наших дітей і батьків. Мар'яна, 30 секунд. Так, дякую. Насправді хотіла підсумувати і подякувати, власне, вам за запрошення на сьогоднішній ефір і всім тим журналістам, які нам допомагають, власне, висвітлювати оці всі ситуації, ці всі страшні ситуації, які відбуваються в різних навчальних закладах нашої області. Також я б хотіла подякувати представникам таких установ, як Держпродспоживслужба, які дійсно можуть фахово зробити дослідження, і ми можемо мати документи, експертні висновки, які можуть підтвердити те, що дійсно мають місце серйозні порушення в різних дошкільних навчальних закладах та школах. Також я хочу подякувати всім батькам за їхню сміливість, за те, що вони дійсно не бояться, а відстоюють інтереси тих дітей, яких ми віддаємо в заклади освіти нашого міста. Бо насправді те, що їдять наші діти, від того, що вони їдять, як вони харчуються, залежить те, якими вони виростуть, наскільки здоровими вони будуть. Шановні батьки, я вас дуже прошу, будьте активними, слідкуйте за тим, що діти їдять, заходьте в їдальні, заходьте в групи у ваші садочки, дивіться, що кладуть на тарілки вашим дітям. Це є ваша відповідальність, жоден працівник департаменту, жоден керівник не буде вболівати і переживати за вашу дитину так, як будете вболівати і переживати і дбати за здоров'я вашої дитини ви. Дякуємо вам за те, що взяли участь у нашому ефірі. Нагадаю, що Марія Рудик, депутат обласної ради, і Марія на вершині на голова громадської організації «Мама Прикарпаття» були в студії обласного телебачення Галичина. Побачимося наступного разу. Добраніч. Дякую, до нових зустрічей. Дякуємо.